Добрий день, шановні учасники лекторію, майбутні абітурієнти, майбутні студенти фізики. Дозвольте представитись. Я доцент кафедри експериментальної фізики фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Кудрєв Владислав Юрійович. Разом з вами ми будемо розв'язувати задачі з фізики. Першою темою нашою сьогодні буде кінематика механічного руху, і, власне кажучи, на цю тему ми з вами будемо розв'язувати задачі. Перша задача, будь ласка, дивіться її умову. Отже, перша на сьогодні наша задача така. Катер, рухаючись вниз по річці, обігнав плід пункті А. Через час тау, після цього він повернув назад і потім зустрів плід на відстані L нижче пункту А. Знайти швидкість течії, якщо при русі в обох напрямках мотор катера працював однаково. Давайте тепер перейдемо на дошку. Дозволю собі скопіювати малюнок на дошці. Отже, наш човен, плід, шлях плота, шлях катера, шлях плота, відстань L, час до моменту, коли човен розвернувся, тау. От, швидкість течії V, власне кажучи, те, що треба знайти. Значить, дана задача спрямована на те, щоб ви відчули різницю між поняттями шлях та переміщення. Таким чином, почнемо. Мотор працював рівномірно, однаково. Катер рухався без прискорення. Отже, можна записати, що прискорення катера, а катера рівне нулю. Тому, відповідно, ми розглядаємо рівномірний рух. Давайте запишемо шлях катера. S катера. Частина AB. AB. Швидкість течії плюс власна швидкість катера на час проходження цієї відстані тау. Далі, друга частина, шлях катера від точки Б до точки С. Тут у нас нам вже, так би мовити, течія заважає. Тому ми маємо записати мінус V плюс V штрих множити на якийсь новий час T проходження відстані BC. Це давайте запишемо шлях катера. Той же час. У нас рухається плот. Тому давайте запишемо шлях плота. Отже, шлях плота. Шлях плота. С плота. Власне кажучи, з точки А в точку С. А С дорівнює, власне кажучи, швидкість течії В і, відповідно, на два часи. Час тау плюс час Т.
Сумарний шлях катера з пункту А через пункт Б, це, точніше, це буде вже не шлях, а переміщення. Переміщення катеру з точки А в точку С. Давайте запишемо. С катера. Тобто це саме йде мова про переміщення. SAC дорівнює, власне кажучи, відстані L, яка нам подана. От. І тут треба згадати, що шлях катера, шлях плота з іншого боку, це є його переміщення, і це є знову таки відстань L. І це L, і це L, але це L складається з ось з чого. Значить, шлях катера АВ мінус шлях, проданий їм катером з точки Б в точку С. С, Б, С. Так, з вашого дозволу трошки опускаю камеру, щоб використати нижню частину дошки. Дорівнює. Отут продовжу. Значить, С, А, Б, це у нас В плюс В штрих на тау, мінус С, Б, С, мінус В плюс В штрих на Т. Давайте отут мінус внесемо в дужку. Тоді тут у нас буде В плюс В штрих на тау плюс В мінус В штрих на Т. Отже, хочу зауважити, що С, К, А, С, так як ми це позначили, це не шлях, а це саме переміщення катера з точки А в точку С. Якби це був повний шлях, тобто траєкторія, ми б тоді С, А, Б і С, Б, С брали б суму. В даному випадку це у нас саме переміщення. Далі, давайте отут позначимо цю формулу 1. Тоді з формули 1 у нас випливає, що L дорівнює V помножити на tau плюс V помножити на T. Давайте звідси виразимо поки що нам невідомий час T. Отже, Т – час проходження фактично платом відстані АС, його і шлях, і переміщення одночасно, дорівнює одиниця на В. Л мінус В тау, або L поділено на V мінус tau. Б
Давайте позначимо оцей весь вираз номер 2, оцей весь вираз номер 3. Тепер ми зробимо операцію таку. В вираз номер 3, тобто час Т, відставимо вираз номер 2. Для цього, я вибачаюсь, мені прийдеться те, що на дошці є, витерти і записати вирази заново. Отже, підставляємо вираз 3, вираз 2. L рівнює V плюс V штрих на tau плюс В мінус В штрих. Ну, а тут, власне кажучи, підставляємо час Т. Л на В мінус тау. Рівно. Давайте тепер розкриємо усі дужки. Зробимо певні спрощення в цьому виразі. Отже, V на tau плюс V штрих на tau плюс V на L мінус V, просто L. Далі V на tau з мінусом мінус V на tau. Так. Далі мінус V штрих на L на V. Мінус на мінус дасть плюс, плюс В штрих на тау. Дорівнює. Так, отже, ми можемо побачити однакові доданки. Значить, оце однакове. І оце однакове. Вони скоротяться. Далі, оці схожі, оцей схожий і оцей схожий. Так, в результаті ми отримаємо L плюс 2 V штрих на tau мінус V штрих L поділено на V. Так. Бачимо, з цього боку у нас L є, і з цього боку у нас L є. Вони скоротяться. В результаті отримаємо такий вираз. 0 дорівнює 2 V штрих tau мінус V штрих L на V. Бачимо, що з цього боку 0 успішно можна скоротити на швидкість V штрих. Від неї виходить, яким чином вираз не залежить. І отримаємо, що 2 tau дорівнює L ділено на V. Ну і нам потрібно, власне кажучи, швидкість течії V. Давайте відповідну зміну зробимо в виразі. Отримаємо V дорівнює L
Ділено на 2 тау. Ось, власне кажучи, відповідь, яка від нас вимагалась. Відповідь, швидкість течії. Ну, на даний момент на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.